Diamondback moth. It's the larva stage that does all the damage. Саме поки посяні молі, етап розвитку її личинки – це саме головна період, коли вся шкода наноситься. These are small green caterpillars. Це маленькі зелені гусениці. At their largest, they're about 12 millimeters. Найбільший їхній розмір – це 12 міліметрів. Now, one of their behaviors is when you disturb them, they drop from the leaf on a silk thread. Один із їхніх таких от характеристик, коли струсанути поведінкових манер, коли струсанути рослину, вони починають падати на такій нитці, як павутина. And you can use that to tell them from other green caterpillars in canola. Ви можете використовувати ось саме цю характерну рису, щоб відрізнити їхній різновид. Тобто саме капустяна міль себе так веде. Okay, next slide. The adults are also fairly small. Дорослі особини теж невеликі. Ви бачите, 8-9 мм. And if you look on the back, it looks like there's three diamonds on the back. Якщо подивитися на їхню спинку, таке враження, як будь-то би там три діаманти таких або ромбика на спині. Okay, next slide. As mentioned, larvae do all the feeding damage. Як вже було згадано, саме личинка наносить найбільшу шкоду. They will feed on the upper surface of the leaf, making little holes in the leaves. Вони створюють невеличкі отвори на листку і фактично поверхню його пошкоджують. They will also feed on buds and flowers. Звісно, з'їдають також і бруньки та самі квітки. And they will also feed on the pods of canola. І також пошкоджують самі стручки ріпаку. Next slide. Canola can sometimes compensate for the feeding damage. Інколи може компенсувати пошкодження сама рослина ріпаку. If there's good soil moisture, canola can produce more flowers and more buds if some are fed on. Вони самі рослини, якщо є достатня вологість, можуть відновити і закласти більше квіток та бруньок. So it's actually the pod feeding that is the most serious. Тому найбільш важливим в плані шкодочинності є пошкодження самих стручків. The canola can't compensate for feeding to pods. І цього ріпак не може компенсувати. Okay, next slide. In Canada and northern United States, diamondback moth does not overwinter very well. В Канаді та в Північних Штатах ось ця капустяна міль не сильно перезимовує. They don't overwinter well if it's too cold in an area. Тобто в холодних умовах вони не перезимовують. So they need to blow in on the winds from southern United States and Mexico. Тобто вони вітром переносяться з Південних Штатів або з Мексики. So next slide. So even from Mexico they can reach within one season to Canada? Yes. They can within a matter of days or weeks, yes. За декілька днів або тижнів їх вітром може з Мексики занести в відповідно Канаду. So this provides us an opportunity to monitor adult levels before the larvae are present. Це дає нам можливість моніторити дорослі особини до того, як личинки з'являються. Okay, next slide. So we put up traps in late April or early May. Вони розставляють в кінці квітня або на початку травня такі ось пастки. Next slide. The traps have a sticky bottom which traps the moths.
Там клейка, дно, яке приклеює і затримує ці особини. Next slide. If we catch a lot of moths, then we can warn the farmers to look for the larva. Якщо достатньо зловили дорослих самих мух, ну, особин, тоді починаємо рекомендувати фермерам перевіряти вже самі личинки. But the traps can't be used to make a spray decision. Але по факту отриманих уловів, так би мовити, цих пасток, не можна приймати рішення щодо оприскування. The purpose of the traps is to encourage people to scout for the larva. І вони це тільки перший етап, який має спонукати фермерів робити, проводити скаутинг цих личинок. Okay, next slide. We also watch the wind patterns to see if there are strong winds from the south. Також вони моніторять потоки вітрові з півдня, щоб дізнатися, чи вони є, чи вони будуть загрозою. Strong south winds increase the risk of us getting this moth. І, звісно, ризик зростає, коли сильні вітри присутні. Okay, next slide. To look for the larva, we select about 1.1 square meter of canola. Щоб перевірити, коли вже наступний етап скаутингу, це перевірка самої наявності личинок, вони вибирають 1 квадратний метр ріпаку. We beat the plants over a clean surface. Вони вибивають рослини по на такій чистій поверхні. And then we count the larvae that fall or dangle from the plants. І ми рахуємо ті, які звисають личинки або які впали з рослини. And then we repeat this at least 5 times. Повторюємо це щонайменше 5 раз. Next slide. For thresholds, young plants, we base the thresholds on amount of feeding. По шкодочинності порогах. Вони в молодих рослинах визначають шкодочинність, поріг шкодочинності по кількості з'їденої частини рослини. Older plants, we base it on the number of larvae. По старших рослинах ми базуємо своє рішення на кількості личинок. And the numbers are shown in the slide. І кількості показані тут. Тобто перше – це ранній етап 25-33 дефоліація. По другому періоду – це 10-15 личинок на квадратний фут. Якщо перевести на квадратний метр, це виходить 100-150 личинок. Далі беремо, дивимося, третій етап – це коли з квітками та зі стручками рослина, тоді має бути 20-30 личинок на 200-300 квадратних метрів, відповідно. Okay, next slide. 200-300 личинок на квадратний метр. Отак, так. Okay, there's several things can decrease or kill diamondback moth. Декілька речей можуть контролювати біологічним чином або зменшити їх популяцію квостяної молі. Heavy rains can kill the eggs or the young larva. Серйозні дощі можуть яйця знищити або молоді личинки. Okay, next slide. So, this slide shows a couple of predators of diamondback moth. Тут ми бачимо декілька хижаків капустяної молі. Damsel bugs are small bugs that put their beak into the caterpillar and suck out their juice. Жучок, це що перший damsel bug, зараз я його перекладу, він висмоктує соки з личинки. And lacewing larva will eat the caterpillars. So do you know the Latin name of this bug? We use the name Nabis, N-A-B-I-S. Ага.
N-A-B-I-S. Nabis. Yeah, Nabidae's the family. Це сім'я Nabis, цих жучків зліва. Ісопіда – це латинська назва цього хижака справа. Ну, не знаю, перекладає, наче златоглазка. Тобто личинка златоглазки. So what does it do to the diamondback moth? They like feeding on the larva. The same. Так само личинку споживають самої молі. We'll go to the next slide. Mm-hmm. There's also several parasitoids that lay eggs right into either the eggs or larva. Є декілька паразитоїдів, які відкладають яйця безпосередньо в личинку. And sometimes these provide very good control. І буває, що дуже хороший контроль забезпечується ними. Next slide. Mm-hmm. Additionally, there are fungal pathogens that can kill diamondback moth. Також є патогенний грибок, який може вбивати її. And this usually happens if it's very moist and damp. Дуже часто це трапляється, коли такий є вологість висока в повітрі. Повітряна вологість висока.